Добрий вечір тому, хто в домі сьому, і старому, і малому, і господареві тому. Слава Богу, добрі люди, хай добро до вас прибуде. З Виклеєму ми йдемо, добру новину несемо. Будьте добрі, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо передувати і славити Христа Бога. Yeah.
Низько кланяємось. Христос народився! Славімо Його!